Вже в 11-те міський голова намагається продовжити засідання 122-ї сесії Смілянської міської ради. І як під копірку ситуація повторюється. Більшість депутатів у сесійну залу не з'являються. Їх аргумент, що вже це засідання провели і серед іншого гроші на зарплати медичним працівникам виділили. На їх думку, гальмує впровадження цього рішення в життя саме міський голова. Він і не підписує це рішення, і не накладає на них вето. У Олексія Ципка своя позиція. Він проведене депутатами сесійне засідання не визнає і продовжує скликати сесії. Напередодні була зустріч двох антагоністичних таборів, та далі озвучування вимог кожної сторін так і не змогла піти. Вчора зібрав, думав, знайдемо ті непорозуміння, ті якісь, кажу, може я в чомусь не правий, давайте зараз попитаємося вирівняти ці позиції. Побились між собою і мені, чесно кажучи, дуже соромно було на цій зустрічі. Але це факт, це наші сміляни, і це якби можна було якимось чином поміняти, змінити 36 депутатів і ніяких інших людей не може бути. Не знаю, наразі ситуація виходить за рамки. Представників іншої сторони, тобто депутатської більшості, у залі не було. Тож їх враження від проведеної зустрічі міського голови з депутатами присутні не почули. Натомість начальник юридичного відділу окреслив пропозицію, яким чином у вже розпочаті сесії можна повернутися до розгляду бюджетних питань. На розгляд поточної сесії пропонується внесення проекту рішення про внесення поправок до вже прийнятого рішення від 6.04.2020 року. Даними поправками ми зможемо виділити кошти для того, щоб оплатити заробітну плату медичним працівникам і перерозподілити кошти на виплату допомоги, яка передбачена на безкоштовні ліки. Вносимо зараз, іде якісь там уступки, якісь там виконуємо якісь вимоги, все. Ну, знову ж таки, за це рішення, яке було змінене, його теж проголосовувати треба ж. Правильно. Я про що кажу, що наскільки це довго затягнеться. Ви розумієте, що 20 число зараз. Із тих коштів, які ми отримали на ЦЗУ, ми зараз платимо податки. Тому що якщо на нас ще будуть штрафні санкції, от, то нам ніяких коштів не вистачить, тому що це був травень, уже закінчується червень. От. І ті кошти, які ми отримали з НЦЗУ, ні одної копійки грошей не було потрачено на те, щоб виплатити хоча б заробітну плату тим людям, які заробили ці кошти. Зараз ці кошти сьогодні-завтра вони проплачуються податками. І ми чекаємо тепер надходження іншого траншу, знову ж таки, який піде на податки. А це буде вже червень місяць. І знову заробітної плати не буде, тому що ми ж як законослухняні люди, які ми розуміємо, що податки теж треба платити. І щоб не вилізло це так, як вилізло водоканалі цими штрафами, починаючи з 170 тисяч, ми платимо податки. Тому ми з свого боку, ми всі вимоги законодавства виконуємо. То я просто прошу, щоб якось знайшли вже якесь компромісне рішення, оце рішення, хай говоріть ще раз з депутатами, тому що ви розумієте, що на сьогоднішній день, як говорили, що в поліклініку можна буде просто великий амбарний замок на неї поцепити. Людям просто реально нема зараз, багатьом із співробітників реально немає за що їздити на роботу. Люди зараз беруть без збереження, тому що їм просто нема за що на роботу їздити. Крім нагальної проблеми виплати медикам зарплати, депутати наголосили, через цей конфлікт у владі в місті без вирішення залишається ще декілька важливих питань. У нас є проблеми 4. Зарплата медикам, яку ми не заклали недофінансування в цьому році, потім водоканал, теплосеті, так? І коронавірус. 4 складові, які треба промоделювати і подивитись, що дійсно в нас виходить по надходженням і які можливості фінансів до кінця року. Ми зараз говоримо знову ні про що, як би так. Хай фінансова служба проаналізує ці всі речі, і нам на бюджетну комісію ми все одно будемо потребувати ці всі аналізи. І ми тоді будемо чітко вже бачити. Умисний зрив роботи чи якогось заходу шляхом прямої відмови від нього називається саботаж. Я там повторював і ще раз озвучую. Я прошу вас, Олексій Олександрович, звернутися в правоохоронні органи. І нехай вони приймуть міри. Тому що місто постраждає від цього. Я вам зараз, як тимчасово виконуючий обов'язки директора, заявляю тут під запис камери, що підприємство до опалювального сезону не буде готове.
На сьогодні на підприємстві нема за що купити метра труби. А час уходить. Час уходить, і він швидко сплине. А ми будемо дивитися на цих саботажників. Значить, як нам завтра звернутися до кого? Чи до президента, чи облдержадміністрації, щоб, значить, припинили діяльність міської ради, припинили діяльність і перейшли під керівництво облдержадміністрації, так називає пряме президентське управління. Тому що ми загубимо місто. Опалювальний сезон не буде зроблений. Питання, яке з 2018 року знаходиться на розгляді у Верховній Раді про розпуск Смілянської міської ради. І іншого механізму, який прописаний в законі, не передбачений. Тобто, негайно... Значить, Верховна Рада спить. Значить, беремо 10 депутатів, так, беремо каністру бензину і їдемо в ту Верховну Раду. А що ж робити? Каже, вони рішення приймають, а не тільки откати там беруть. Мільйонери. Депутат Володимир Кримак, якого цього дня вітали з ювілейним днем народження, озвучив іншу пропозицію. Як юрист за фахом, він пропонує звернутися до правоохоронних органів.